Новий закон про місцеві вибори має бути тісно пов'язаний з процесом децентралізації влади в Україні та, зокрема, переформатуванням територіальних громад, наголошують громадські експерти. І додають, у цьому сенсі законопроект номер 2831-3, який народні депутати підтримали у першому читанні, є якісним. Щоправда, не ясно, як проходитимуть чергові місцеві вибори в об'єднаних та необ'єднаних громадах. А тому члени комітету виборців наполягають, так чи інак, вибори не повинні переноситися у жодному разі і жодних міркувань. Там, де громади не встигнуть об'єднатися, законотворець має передбачити можливість проведення позачергового голосування. Вибори там все одно повинні бути проведені, і ми будемо в міру своїх скромних сил наполягати на тому, аби під час роботи Конституційної комісії в перехідні положення Конституції України була внесена норма, по-перше, стосовно того крайньої дати, до якої повинні бути об'єднані територіальні громади в усій Україні. І очевидно, що коли декілька громад будуть об'єднані після чергових виборів, буде створена нова громада, то в такій громаді мають пройти позачергові вибори. І подібні речі так само необхідно передбачити у перехідних положеннях Конституції. Згідно з проєктом 2831-3, вибори до місцевих рад у жовтні поточного року мають відбутися у багатомандатних виборчих округах, поділених на територіальні. Їх кількість дорівнюватиме кількісному складу відповідної ради. Тут варто зазначити, що кількість депутатів зменшено залежно від чисельності виборців. Приміром, склад нової ради Хмельниччини скоротиться із 104 до 60 обранців. Якщо вибори депутатів сільських і селищних рад проводитимуться за мажоритарною системою, то на всіх інших рівнях застосовується пропорційна. Кожна політична партія або блок зможуть висунути не більше 2 кандидатів на територіальному окрузі. Всі вони будуть включені до єдиного виборчого списку у відповідну раду. Активісти комітету виборців наголошують, завдання для засобів масової інформації – залучити до обговорення нового законопроекту якомога ширше коло експертів громадянського суспільства, адже це вплине на якість остаточно затвердженого закону. У нас сьогодні є можливість ті пропозиції, ті, на наш погляд, недоліки, які є в законі, довести до законотворця. Тому що всі пропозиції, всі зауваження, які ви сьогодні висловите, ми маємо передати розробникам закону, і вони, в свою чергу, ще мають можливість вносити правки до закону, поки він буде остаточно прийнятий. Законопроект встановлює 5-відсотковий та 7-відсотковий прохідний бар'єр відповідно для політичних партій і блоків. Кількість отриманих мандатів визначається пропорційно сумарній кількості одержаних голосів у багатомандатному окрузі. Особливістю нової виборчої системи є те, що черговість кандидатів у виборчому списку партії чи блоку залежатиме від рівня особистої підтримки виборцями. Інакше кажучи, той, хто набрав більше голосів, і буде вище у списку. Голосування за мерів міст відбуватиметься в 2 тури лише там, де кількість виборців перевищує 90 тисяч. У нашій області ця норма стосується лише міста Хмельницького. Анна Михайловська, Юрій Чорний для інформаційного випуску. Основної частини нашої сьогоднішньої бесіди.